Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, дуже важкий день. З понеділка щось розпочинати. Ми трошки дозволили собі сьогодні розслабитись, полежали до 7 години. Але робота нікуди не ділася. У нас сьогодні тушонка наша, тому що пару днів назад ми готували на замовлення, а сьогодні готуємо вже для вас. Промаринувалося м'яско. Дуже смачна виходить тушоночка, так що будемо працювати. Від цибулі, звісно, очі вилазять. Трошечки відкрили вікно. Відкрили вікно, бо цибуля заходить в очі. Цілий день будемо готувати тушонку. Майже. Красота. Гарненьке м'ясо.